розкажіть більш детальніше, що це у вас відбулося і чи ви святкуєте все-таки, чи вважаєте, що добилися свого, чи, може, передумали вже? Дивіться, добрий вечір, шановна студія, шановні слухачі. Перш за все, хочу знати про те, що такі рішення дійсно прийнято 29 березня окружним адміністративним судом міста Києва. Нами подавався такий позов минулого року, червні, в кінці червня, і судом було 21 липня відкрито провадження по даній справі за нашим позовом, оскільки ми змушені були подавати такий позов, оскільки Львівська обласна державна адміністрація як розробник перспективного плану формування території громад області і Кабінет міністрів як суб'єкт, який затверджує такий перспективний план і згідно закону повноважені формувати адміністративні центри та територіальні громади. Тому ми змушені були подавати такий позов з метою, зокрема, забезпечення дотримання наших прав, свобод та законних інтересів, оскільки воля громади була про те, щоб не об'єднуватися із містом Львову. І це про це були проведені збори громади села Малихово, прийнято відповідне рішення, і громада висловила своє волевиявлення. І такі звернення, зокрема, були скеровані в обласну державну адміністрацію, в Кабінет міністрів України. Однак із засобів масової інформації ми дізналися минулого року про те, що нас включили в Львівську територіальну громаду і не прислухались до нашої позиції, оскільки позиція громади була приєднатися до Мурованської об'єднаної територіальної громади і просила громада обласну адміністрацію передбачити це в перспективному плані. Оскільки в подальшому ми розуміли, що перспективний план буде основою для формування адміністративних центрів та затвердження територіальних громад і в майбутньому проведення вже перших місцевих виборів на основі даних документів. Однак, звичайно, ми очікували, що таке судове рішення буде прийнято судом ще до виборів, тобто таке право буде захищено Малахівською сільською радою. Однак даний судовий процес затягнувся і дане рішення прийнято зараз, в такий час. Тобто дане рішення, ми розуміємо, що дане рішення на сьогоднішній день, воно ще не набрало законної сили. Тобто є, згідно закону, строк на апеляційне оскарження такого судового рішення. Тому будемо, грубо кажучи, громада буде очікувати на дальші дії і на подальший розвиток даних подій.